та внешнього. Ну, а з нами на зв'язку військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, раді вас вітати. Доброго здоров'я, зичмо. Доброго здоров'я. Пане Олеже, будь ласка, поясніть, розтлумачте, чи дійсно ці слова очільника країни-агресорки варто сприймати досить таки серйозно, до чого готуватися. Ну, і ми ж бачимо ось, наприклад, коментар Ольги Корносової, російської опозиціянки, каже, та це радше спрямовано там на внутрішнього споживача, набрати якихось електоральних балів, вкотре перед своїм виборцем похизуватися, що, мовляв, можемо бути присутніми всюди, будемо допомагати, будемо блищати зброєю. Нам, українцям, все-таки ці слова як оцінювати, як сприймати, і з точки зору військового. Чи дійсно тут варто говорити, можливо, про посилення саме українських збройних сил, про збільшення кількості військовослужбовців, техніки в районі проведення ООС? Нам треба бути пильними і виконувати народну мудрість. Хочеш миру, готуйся до війни. Тому да, збройні сили тут основний аргумент, навіть в політичних перемовинах. До речі, я не погоджуюсь з російською опозиціонеркою. Чому? Тому що це не тільки для внутрішнього споживача, це президент Росії дає меседж для всього мірової спільноти, для всіх західних партнерів. Він підкреслив, що нібито мінські домовленості затверджені резолюцією ООН, що не відповідає дійсності, вони не затверджені, вони просто схвалені дії України стосовно того, що ми готові виконувати мінські домовленості. І це меседж для зовнішнього, для нас. Ну і ще раз він підтвердив незмінність своєї позиції, яка висловлена Російською Федерацією ще з 2014 року, з 5 січня, з підписання Мінськ-1. Чи можна говорити про те, що ось такий перемовний процес, ну, зараз так, ми дуже часто говоримо про локдауни, але й перемовний процес в тристоронній контактній групі, в нормандському форматі, він теж набуває такого собі дипломатично-перемовного локдауну з огляду на ту риторику? Можна застосувати таке слово. Він не стільки на паузі поставлений, скільки заблокований з боку Російської Федерації. Вони вимагають якихось політичних кроків від керівництва України. Ну, політичні кроки ми розуміємо. Це проєкт змін до Конституції, це вирішення питання щодо проведення виборів і таке інше. І особливо на сьогоднішній день, я так розумію, саме гостре це питання імплементації формули Штайнмайєра в законодавство України. На жаль, ми з вами не знаємо достеменно, наскільки пообіцяв президент Зеленський на Парижському саміті імплементувати цю формулу. Але ж Росія саме на цьому і наполягає, що тільки політичні кроки, ось в цьому напрямку, що я перелічив, можуть зрушити з місця будь-який перемовний процес, в тому числі і щодо обміну громадянами, що утримуються незаконно, щодо відкриття КПВВ і решти питань. Пане Олеже, тобто залишаються ключовими і важливими наступні моменти і аспекти, про які ми з вами неодноразово згадували і говорили під час нашого спілкування. Так що без вирішення стратегічних напрямків, так, то не буде фактично зрушено з місця і таких конкретних, так, про які зараз говорять, про точкові тактичні напрямки, якось розведення, дійсно, розмінування і так далі, і так далі. Хотілося б ще поцікавитися вашої думки наступного. З'являлася інформація про те, що відбувалися навчання на тимчасово непідконтрольних Україні території і нібито за участі навіть військової техніки. Що вам відомо з цього приводу? Наскільки на такі якісь маневри, передислокацію або ж дійсно навчання мають реагувати українські військовослужбовці, ну як мінімум, якщо така інформація з'являється у розвідки? Дивіться, так, дійсно, вони проводили мобілізаційні збори на непідконтрольній нам території. І я думаю, що це в першу чергу направлено на те, щоб отримати якнайбільше бажаючих місцевого населення
для подальшого формування так званої народної міліції. І потім цією народною міліцією прикрити присутність двох армійських корпусів Збройних сил Російської Федерації на нашій території. Ну, вони продовжують свою риторику, що їх там нема, що вони не сторони. До речі, зверніть увагу, що президент Путін підкреслив, що вони не є стороною конфлікту, що треба розмовляти з Луганськом і з Донецьком напряму. От. А наша позиція повинна, ну, ми повинні посилювати свої збройні сили, ми повинні оприлюднювати плани деокупації території, в тому числі і силовим способом. Це і є інформаційна війна. І наше головне завдання, нам треба змінити статус Російської Федерації. Нам треба чітко визначити, що немає ніякої третьої сторони конфлікту, є дві країни, Росія і Україна, і у нас з ними збройний конфлікт, що Росія сторона конфлікту. Угу. Так, пане Олеже, а як це зробити? Як змусити? Ми ж бачимо, що риторика Путіна і Росії, вона залишається незмінною. Вони повсякчас на будь-яких майданчиках, за будь-які умови практично намагаються апелювати до того, що Україні потрібно розмовляти з окупованими Донецьком і Луганськом. Натомість себе вони ось максимально намагаються відмежувати. Ну, ми розуміємо, наприклад, в Україні є бажання, аби дійсно Росія визнала, що вона є стороною конфлікту, агресором, і вже говорити в контексті форматі Україна-Росія. Але як змусити до цього? Дуже просто. Треба зробити політичну заяву з боку України і офіційно повідомити всю світову спільноту через Організацію Об'єднаних Націй, що у нас збройний конфлікт з Російською Федерацією. І що немає ніякого внутрішнього конфлікту на території України. Угу. І, до речі, сюди треба приєднати ще і окупацію Криму і офіційно ввести на території півострова окупаційний режим. Почули. На міжнародному рівні. Почули. Олеже, дякую за коментарі. Військовий